Вітаю, друзі! Постійно чую скарги на те, що держуправління на дуже низькому рівні. Ну і вірно, дивіться, дебіли керують країною, пристосуванці їм прислуговують, а не дуже розумні, але корумповані сидять на потоках, отримують підозри в корупції, а потім ми дивуємося, що країна в дупі. Все лежить на поверхні. Питання кадрової політики формується через екстрасенсів. І це не жарт. При тому дуже сумнівних екстрасенсів. І, до речі, я бачу, що багато хто дивується інформацією про те, що колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак радився щодо призначень на держпосади із гадалкою, яка підписана в нього як Вероніка Феншуй Офіс. Я розумію, що після того, що ми всі дізналися, що він там робив кукли Вуди, проводив якісь шаманські обряди, ще щось, в нього знайшли набої САП, якісь там кукли з голками. Це, мабуть, не повинно нас здивувати, але дивуються люди. І чим ви здивовані? Тим, що на посаду обирали через поради ворожки, таролога, нумеролога чи якогось шамана. Ну, я ж казав, що вони шизануті, а ви думали, я жартую. Більше того, ви розумієте, що ці браслети на руці Єрмака, схильність не до знань, фаховості, аналітики, а те, що надважливі державні рішення про призначення на ті чи інші посади, наприклад, генпрокурора, щоб ви розуміли, Венедиктовою, приймалася на підставі відповіді ворожки, коли, наприклад, або нумеролога, або таролога, ще раз кажу, це треш, це неймовірний результат отакого дна адміністрування країни через те, що Алі-Баба, і це зачитує прокурор САП через роздруківки, через інформацію, яку видинули з телефону Єрмака, він надсилає їй дані про день народження того чи іншого кандидату, вона приймає рішення і каже, це нормально, я бачу в нього, що він зможе з вами співпрацювати, а це і не зможе. І потім ми бачимо, як Зеленський каже, що Єрмак – це потужна людина, Шурма – це потужна людина. Хто там ще потужний? Там всі вже потужні, всі 5-6 успішних менеджерів отримали підозри в корупції. До речі, дуже потужно відпрацювали. І коли він, той же самий Єрмак, радиться з гадалкою або ворожкою, ще раз кажу, це треш, про призначення тих самих Татарова чи Венедиктову, то це призводить до тотального трешу в країні, до катастрофічних наслідків. Ви не думали, що вони так само обирали через гадалку, або там ворожку, або колдунів, ще когось, як готувати країну до повномасштабного вторгнення чи до шашликів? І після цієї інформації вже ніхто не жартує, бо стає зрозуміло, що все схоже так і було. І подумайте про це, тоді, може, пазл у вас складеться. Більше того, може, навіть вони з якимось русалками говорили про міжнародну політику, тому наша дипломатія зараз на дні. Не знаю, це якийсь треш. Але ще більшим трешем є те, що комплекс «Династія» будували за допомогою піску складовища. Це не жарт. Це теж є в матеріалах справи. Офіційно це читали на засіданні по запобіжному заходу для Єрмака. Фізособи на самоскиді Мерседес Аксор за допомогою екскаваторів GSB 3SX розрили піщаний пагорб на території кладовища в місті Українка з координатами такими-то, і ці незаконні добути 726 кубів могильного піску вони завозили на будмайданчик фірми Bloom Development з кадастрового номеру такого-то, який будує якраз династію. Вони навіть пісок крали, пісок на кладовищі. Я не знаю, наскільки це цинічно, але згадую іншу історію. Вову Петрова, свого улюбленого пропагандона, теж вони ховали на кладовищі, на військовому меморіальному кладовищі. А ще взагалі вони не дуже адекватні. І я не знаю, це окультизм, шизофренія, ще якось. А можете написати зараз в коментарях, як ви вважаєте, це нормально чи це шиза? Мені просто цікаво, як народ сприймає те, що відбувається. Бо відверто, мені здається, цих людей поплавало.
через їх цинічність і зухвалість, через їх злочинні дії, коли вони використовують не лише корупційні гроші, а й пісок складовища. До речі, давайте відверто казати, гроші, які вони брали на всіх цих схемах, вони спрямували їх на будинки в династії. І після цього ці будинки нагадують пам'ятник їх злочинній діяльності, а кожна цегла в цих будинках пропитана кров'ю захисників, які не отримували гроші на дрони, захист, РЕБ, РЕРи, на все інше. Ці гроші вони спрямували для себе. Хтось на басейн, замість того, щоб купити нових автівок військовим, хтось на нові там золоті унітази, замість того, щоб спрямувати це на РЕБи, які могли захистити від дронів, а хтось на новий причал для яхти, замість того, щоб забезпечити військових потрібною кількістю дронів. Страшна ситуація. Але найстрашніше в цій ситуації те, що ми і досі не знаємо, а хто ж той Вова? Ні. Я кажу на офіційному рівні. Не знаємо, хто той Вова, який теж будує собі домівочку в династії. Бо відомо, що Р2 – Єрмак, Р3 – це Міндіч, Р4 – Чернишов, а хто ж Р1? Такий секрет Полішинеля, і ніхто не хоче говорити. Бо, згідно закону, президент має імунітет. До речі, а чому президенту самому не вийти і не сказати: я вимагаю від НАБУ і САП назвати того покидька, який володіє будинком Р1. Нехай йому буде соромно, ганьба йому. Чому не каже? Ну, напишіть теж в коментарях, як ви вважаєте, чи може Вова вийти і так сказати, чи вважаєте, що бджоли проти меду не воюють? І поки ми все це спостерігаємо, мене цікавить ще одне питання. А двушечка на Москву йде? Бо дрони на Москву поки і ракети не летять. А от двушечка, схоже, по своєму шляху йде нормально. Ну і головніше, оця ця історія, коли я дивився засідання по оборонню запобіжного засобу Єрмаку, вона наштовхнула мене на дві думки. По-перше, обличчя Єрмака показує, як він всіх заважає і ненавидить. Бо він вважав себе наступним президентом. Це не перебільшення. Вони думали грати з Зеленським в те, що грає Путін з Медведєвим. Пам'ятаєте, 2 строки 1, потім пересидів Медведєв, потім знову Путін. Ці теж думали так гратися. Більше того, Єрмак вважав себе вже майже володарем країни. І він не був володарем країни. А зараз ці люди, які він взагалі не вважає за людей, щось від нього вимагають, притягнули його в суд, йому це дуже не подобається. Але ввечері він прийде до Вови, бо живуть вони поряд і далі в Кончезаспі. Вони знову, може, вип'ють пляшечку недешевого, гарного помероля, подивиться черговий раз якогось громадянина Кейна, Касабланку, чи в джазі тільки дівчата, поговорять по душах, заспокоять один одного і будуть планувати, як далі вести себе з країною, яка заважає їм добудовувати їх будинків династії. Бо якщо б було інакше, вже були б і слова, і дії президента. А так, ви розумієте, і хто керує країною, і як керує країною. Країною керують мародери і дебіли. На жаль. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписались, поставили вподобайку. Дякую, що прокоментували. І окрема подяка, що підтримуєте Збройні Сили України. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо це єдина сила ЗСУ, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Країни не буде. Тому гуртуємо всі навколо потреби інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє і щоб все було Україна. Дякую вам. Па-па.